А більше про роботу різдвяного ярмарку вже у Львові мільйони гривень, що проходить повз міський бюджет. Та про те, хто із друзів Садового встановив десятирічну монополію на ярмаркові святкування. Дивіться вже у четвер у програмі «Правда розслідування». Львівські ярмарки – промоція міста, розвага для туристів чи здирництво на рівному місці. А то дорого тут так стояти? Дорого. Найкращий конкурс той, якого не було, хто стоїть за десятирічною монополією на львівські святкування. Окремі посадовці не хочуть бачити бажаючих в силу, напевно, якихось не зовсім правильних інтересів. У «Правді розслідування» ми розкажемо вам усі секрети львівських ярмарків та порахуємо, скільки мільйонів проходить повз міський бюджет. Четвер, 19:45, вмикає НТА.